Вітаю вас в ефірі «Звіти наживо». Цей проєкт Суспільного передбачає годинне інтерактивне інтерв'ю у прямому ефірі. І оскільки вже за кілька днів початок нового навчального року, звітувати ми запросили Євгена Криницького, директора Департаменту освіти, науки і молоді Херсонської обласної державної адміністрації. Доброго вечора вам. Доброго вечора. Криницький Євген Анатолійович. Народився 12 листопада 1985 року у СМТ Каланчак Херсонської області. Громадянин України. Освіта вища. У 2006 році закінчив Херсонський державний університет, спеціальність «Соціальна робота». У 2008 році закінчив Харківський національний університет, магістр соціології. З 2003 по 2008 роки очолював громадську організацію «Громадський центр «Нова генерація». З 2004 – керівник Херсонської обласної організації Народно-демократичної ліги молоді. У 2008 році очолив молодіжну раду при Херсонській обласній державній адміністрації. З 2008 року – керівник громадської організації «Фундації сприяння громадянської активності». З 2008 по 2014 роки – завідувач кафедри соціально-правових та гуманітарних дисциплін Херсонського інституту МАУП. З 2015 року – директор Департаменту освіти, науки і молоді Херсонської обласної державної адміністрації. Одружений, має доньку. Тож сьогодні говоритимемо про освітній процес, а також про те, як підготувалась Херсонщина до нього. Ставитиму запитання не лише я, а й херсонці. Ми підготували кілька блоків запитань, а також долучатимуться мої колеги. До нас сьогодні завітала Тетяна Дергачова, головна редакторка сайту «Херсонщина за день», і також Ірина Саліхова, керівниця проєктів видавничого дому «Гривна». Доброго вечора, дівчата. Добрий вечір. Отже, Євгене Анатолійовичу, матимете спочатку 5 хвилин без запитань для того, щоб прозвітувати, власне, як ви впоралися чи не впоралися, як підготувались чи не підготувались, а потім ставитимемо запитання, на відповіді очікуємо 2 хвилини від вас. Долучатися зможуть, також нагадаю, і глядачі за телефонами, які час від часу з'являтимуться на екрані, а також ви можете переглядати нас у прямому ефірі на сторінці Херсон.ua у Фейсбуці і ставити там запитання, повідомлення і так далі. Пишіть, а я їх озвучуватиму. Тож, будь ласка, Євгене Анатолійовичу, ваші 5 хвилин. Я дякую вам за надану можливість прозвітувати, в першу чергу, у прямому ефірі перед нашими глядачами. Найперше, що хочу сказати, 2 вересня ми абсолютно повністю готові для того, щоб свої двері відкрила кожна школа, кожен клас. Діти усміхнені прийшли 1 вересня, ну або на свято 1 вересня, але 2 вересня, і приступили до освітнього процесу. Дійсно, підготовка до нового навчального року, вона не розпочинається там лише в серпні місяці чи в липні місяці. Ми розпочали цю підготовку ще з квітня місяця, коли дуже активно готували частини цю реформи, частини підготовки до нового навчального процесу. І я хотів би свої ці 5 хвилин розділити на 3 таких ключових блоки. Будь ласка. Перший блок – це змістовна складова, це те, з чим ми будемо працювати і з чим будуть працювати учні. Близько 12 тисяч наших першачків прийде цього року до наших закладів освіти. І ви знаєте, що в цьому році ми вже продовжимо пілотувати нову українську школу, а це вже буде 3-й пілотний клас. Уже переходить з першого класу, ну скажімо так, загальнодержавна нова українська школа, яка продовжує, і також долучається до нової української школи першачки. Стосовно базової школи, ми також забезпечуємо їх новим змістовним наповненням освіти, і це стосується в тому числі і підручників, які змінені. Це підручники 1-го, 2-го класа, 5-го, 11-го класа, 10-го класа, деякі елементи. Тобто в базовій школі ми значно більше приділяємо уваги уже більш вивченню інтегрованих предметів для того, щоб дитина всебічно мала можливість розвинутись. І старша школа, ви знаєте, що минулий рік ми дуже активно працювали, що стосується якісної освіти. Ми проваджували ряд проєктів, там «Крок до Херсонського вишу» і інших проєктів, які надали можливість
підвищити якість освіти близько 32%. Це стосовно змістовної складової. Що стосується, скажімо так, середовища, яке буде оточувати нашого учня, це в першу чергу вчителі. На сьогоднішній момент ми вже закінчили перепідготовку близько 800 наших педагогічних працівників. Це і ті вчителя, які прийдуть в нову українську школу, тобто ті, які набирають собі перший клас, це директори шкіл, асистенти вчителів, асистенти з інклюзивної освіти, заступники директорів шкіл. Тобто всі пройшли вже за різними модулями перепідготовку і готові працювати, починаючи з 1 вересня. Що стосовно середовища, то ми продовжуємо оснащувати наші школи за стандартами нової української школи. Я нагадаю, що вона в себе вміщує три ключових елементи. Це забезпечення дидактичним обладнанням, комп'ютерним обладнанням або музичними інструментами і новими меблями для початкової школи. Ми в цьому році заздалегідь підготувалися і вже в кінці квітня всі гроші ми направили на місця. І на місцях по-різному з ними справились. По-різному є деякі ОТГ або райони, які справились на відмінно і які можна ставити навприклад, особливо стосовно співфінансування, стосовно постачання всього необхідного для шкіл. Є на превеликий жаль, є, скажімо так, зона ризику, які 100% ми розуміємо, що вони не розпочнуть з новим обладнанням 1 вересня. З точки зору позитивного, я хочу відмітити такий лідер серед ОТГ, це Таврачанська ОТГ, яка, по-перше, виділила близько 330%. Якщо потрібно було 10% виділити співфінансування, то вони розуміють для себе пріоритет освіти і значно велику цифру виділили свого співфінансування. Крім того, у них вже майже 100% закінчується сьогодні-завтра поставки, буде все готово до нового навчального року. З точки зору районів, можу виділити Липетиський район, Нижньосірогоський район, Новотроїцький район. А з точки зору антилідерів, на превеликий жаль, це у нас місто Херсон, це у нас Олешківський район, Гінічеський район, Великокопанівська ОТГ, Долматівська ОТГ, які не зможуть вчасно закупити за різних причин. І більше того, скажу, що це є в більшості причини суб'єктивні. Їх дві, на мою думку. Перше, це невчасно проведені сесії місцевих рад, коли вони не змогли прийняти ці кошти від нас, відповідно, надати своє співфінансування. І друга причина – це затягування або тендерних процедур, або переговорних процедур щодо закупівлі. Тому, на превеликий жаль, маємо констатувати, і я хотів би звернутися до глядачів, щоб все-таки головне питання щодо підготовки до нового навчального року лежить якраз на місцевому рівні, в місцевих радах або в місцевих керівників, управлінь освітою, відділів освітою, районів, ОТГ і іншого. Стосовно іншого питання, в нас значно збільшується кількість інклюзивних діточок. 5 секунд року, залишається. З цього року ми вже започаткували в дошкільній освіті, в професійній освіті. І значно збільшилась кількість дітей, які відвідувати будуть класи. Дякую вам. Тож, давайте нагадаємо кілька цифр. Ми їх виведемо на екран стосовно того, що ви сказали, і іншого офіціозу. Прошу, значить, для Херсонської області виділена субвенція із державного бюджету на нову українську школу в сумі 32,8 мільйонів гривень. При тому, що торік це було 37,4 мільйони. До закладів освіти доставлено 93 907 підручників для другого класу, це 89,63% від плану, 13 746 примірників для шостого класу, це 42% від плану, і 111 043 примірники для 11 класу, це всього 32,28%. За програмами Міністерства освіти і науки проведено перепідготовку 859 педагогічних працівників для НУШ. І стосовно дітей, до першого класу зараховано 11 737 осіб, до 10 класу 6 122 особи, і дошкільну освіту у 472 закладах здобуває 36 389 дітей. Отже, школи області, як ви оцінюєте стан їх підготовки до навчального року, який вже за кілька днів розпочнеться? Будь ласка, дайте оцінку за 12-бальною шкалою. Я можу надати десь близько 10 балів, тому що все-таки залишаються деякі школи, які завтра буквально ми будемо опрацьовувати з точки зору підписання актів готовності.
Це декілька школ у нас є в Олешківському районі, декілька в Генічеському районі, декілька залишилось по ОТГ. З точки зору ремонтних робіт і іншого, ми також готові на 10%. З точки зору змісту, ми готові навіть не на 12, а на 20 балів, якщо брати 12-бальну шкалу. Трошки розкажіть іще про нововведення. Що очікує школярів цього року? Ну, по-перше, я повторюся, в базовій школі це інтегровані предмети. Так. В початковій школі залишається нова українська школа. І в старшій школі це введені курси додаткові, наприклад, такі як фінансова грамотність. Діти зможуть більше проводити практичної роботи і спрямування якраз на здобуття майбутньої професії. З точки зору інклюзії, я вже повторюсь, що ми продовжуємо розвивати її в дошкільних навчальних закладах, в професійно-технічних закладах. З точки зору професійної освіти, ми продовжуємо, і не скажу, що це нове, але для нас, як для області, це надзвичайно нове, надзвичайно позитивне. Ми продовжуємо облаштовувати навчально-практичні центри. Вже до 1 вересня ми змогли облаштувати 2, і в вересні ми їх будемо відкривати за різними професіями. З точки зору вищої освіти, ми маємо нові спеціальності, за якими вже вступають вступники, ми маємо рейтинговості вузів і інше. І саме найперше, що ми на сьогоднішній момент, з того всього, про що я говорю нове, ми можемо цінностно сказати про те, що для будь-якої дитини, для кожної дитини нашої Херсонської області, ми здатні забезпечити якісну освіту. Як відчують зміни школярі? Як їх оцінюватимуть чи оголошуватимуть оцінки стосовно цих нововведень конкретних для дітей? Тут не можна говорити загалом за всіх дітей, тому що є, наприклад, перші класи, де ми оцінюємо специфічним способом, тобто ми там заохочуємо їх там різним там хмарками, сонечками і іншим. В другому класі ми будемо заохочувати те, коли йде оцінювання індивідуальне, але без виставлення оцінок. Починаючи вже третій, четвертий клас, вже починається оцінювання учнів безпосередньо. Зрозуміло, що старша школа і базова школа, вона залишається з оцінюванням. Залишається державна підсумкова атестація 4-го, 9-го і 11-го класу. 11-го класу, ви знаєте, що в нас проводиться у формі зовнішньозалежного оцінювання. І тому з точки зору оцінювання якихось там таких кардинальних нововведень в цьому році немає. Чи оголошуватимуть ці оцінки на увесь клас, чи ж це буде власне справа дивлячись дитини? По кожній школі, по кожному вчителю, це є питання індивідуальне. Якщо стосується початкової школи, ми не за те, щоб оголошувати це на весь клас, тому що нас кожна дитина є індивідуальною і особистістю. І ми маємо все-таки знайти підхід, як розвивати в конкретної дитини якісь певні якості, а тим більше компетентності, які знадобляться в базовій школі. З точки зору базової школи або старшої школи, це вже на вигляд і на спосіб викладання предмету конкретного викладача. Тому що є якісь загальні контрольні роботи або самостійні роботи, практичні роботи, які треба оцінювати. А є певні речі, які, те ж саме там твір, есей або ще в такому роді, як те, що вони працюють, це певні індивідуальні мислі, думки конкретної дитини. Чи достатньо цього року записатись і відвідувати якісно якусь секцію чи гурток спортивний для того, щоб отримати найвищий бал за урок фізкультури? В першу чергу це відношення конкретної дитини і конкретної сім'ї до заняття фізичною культурою і спорту. Якщо дитина хоче і здатна, і бажає, саме головне, що підкреслюю, бажає, вона мотивована займатися спортом, не зовсім обов'язково записуватись в якийсь кружок. Достатньо вийти на вулицю в парк із батьками і зробити там ранкову пробіжку або ранкову зарядку робити. Цього достатньо абсолютно. Звичайно, ми розвиваємо наші позашкільні заклади і різного роду спорт, спортивні змагання проводимо різного роду. Тому я би не мог би порівняти кружки із заняттям фізичною культурою і спортом, тому що трошки це різне. На кружках це вже певний профіль, а на фізичній культурі все-таки ми займаємося в першу чергу фізичним вихованням і фізичною культурою, а не профільним спортом. Стосовно підручників, є запитання до вас. Пише Наталія: я тільки з батьківських зборів прийшла, я у шоці. Жодного підручника для 6 класу нема. Запропонували закачати їх на планшет і ходити з планшетом до школи. НВК 56. Щодо 56-ї школи, я дякую пані Наталії, яка звернулася. Я особисто приділю увагу
увагу в цьому питанню. Але по 4-му і 6-му класу, ви нагадую, що це був 15-й рік, коли нібито передали кошти на закупівлю даних підручників на місцеві адміністрації і місцеві ради. Підручники не були в повному обсязі надруковані, тому я можу розуміти, що в цьому є корінь проблеми. Але стосовно того, про чи потрібно закуповувати підручники, чи іншим, сьогодні ми школи обладнали в тому числі фабриками друку, які можна використовувати під час проведення занять. Тому, можливо, і електронні підручники, вони не є там забороненими або ще щось. Тому по цьому питанню готовий буду завтра переслати пані Наталі відповідь. Так, є запитання від Ірини, прошу. У мене запитання знову ж щодо змін у школах. У нас вчителі зараз, наскільки я знаю, може я не права, їм зараз забороняють зі своїми учнями проводити додаткові заняття, або тобто репетиторство. Да? Мовляв, що є такий наклеп чи не наклеп, що вчителі навмисно погано навчають дітей, щоб ті приходили до них на репетиторство. Прокоментуйте цю ситуацію. Ну, найперше, вчителю не забороняється вести іншу освітню діяльність. Більше того, у нас є ряд шкіл, які надають додаткові освітні послуги. А те, що стосовно навмисного якогось там заниження оцінювання, то має бути компетентна оцінка по кожному випадку. Тому що не завжди це є так, і більше того, я знаю дуже багато вчителів, які не встигають викласти ту чи іншу програму або ті чи інші теми під час уроку або під час вивчення курсу. Зрозуміло, що вчитель намагається знайти підхід до кожної дитини індивідуально. Але кожна дитина так само, як і вчитель знаходить цей підхід, є індивідуальною. Комусь здається один предмет, хтось любить вивчати математику, йому не треба жодних додаткових занять. Хтось любить історію України, умовно, да, або правознавство. Але я впевнений в тому, що ми проводили, до речі, таке невеличке соціологічне опитування, що потрібно для підготовки, наприклад, до зовнішньозалежного оцінювання. І більше то скажу, що 52-54% дітей сказали, що тих знань, які надаються на уроках, нам достатньо для підготовки до зовнішньозалежного оцінювання. Євгене Анатолійовичу, буквально за кілька днів до сьогоднішнього ефіру ми з вами визначили топ-проблему, і це підготовка шкіл до нового навчального року. Пропоную подивитися відеоматеріал, як підготувались школи у Білозерському районі, у Херсоні, і далі продовжимо. Прошу. Усі 5 шкіл Білозерської об'єднаної територіальної громади меблями і обладнанням для нової української школи забезпечені, повідомила голова Білозерської ОТГ Антоніна Чередник. Ми завітали у Томинобалківський заклад повної загальної середньої освіти. Для майбутніх першокласників тут завезли нові одномісні парти зі стільцями, дидактичні матеріали і технічні засоби, принтер та ноутбук. Сподіваються згодом отримати від селищної ради ще й мультимедійну дошку. Загалом закупівлю на 90% профінансувала держава, на 10% – селищна рада. Цьогоріч сума виявилась меншою, ніж торік. Набутий минулого року досвід НУШ допоміг дещо підкоригувати цьогорічний освітній простір. В тому році парти були похилі, це було незручно, тому що у дітей є конструктор Лего, він все время падав на підлогу, весь час падав на підлогу. І тому, враховуючи помилки попередніх років, ми заказали інші парти. Кожен учень знає, де він буде сидіти. Відрегульовані будуть парти. Треба міняти у класі і куточок відпочинку, тому що діти сиділи на окремих подушечках на підлозі. Ми у цьому році практикуємо вже невеличкі стільчики будуть або м'які пуфіки. Ми допрацьовуємо те, що їх обтягують тканиною. Вони ще не дороблені. Невирішеним залишається питання харчування дітей. У тому році ми харчували учнів з розрахунку 7 гривень 20 копійок на дитину. У цьому році ми ще не знаємо. За кошти батьків ми харчували учнів на 12 гривень. Спочатку починали з 15 гривень, потім на 12. Це зручніше для селищної ради.
по закупівлі продуктів, як нам пояснили, але все ж таки 12 гривень – це дуже мало, батьки це розуміють, вони хочуть харчувати дітей на значно більшу суму. У школах обласного центру на меблі і дидактику здебільшого ще очікують. Але сильно з того не переймаються, бо і попередній рік обладнання надходило поступово протягом осені. Так, у загальноосвітній школі номер 5 поки отримали лише підручники для 2 класу. Тож колектив стартує з дидактичними матеріалами, напрацьованими вчителями за попередні роки. Одномісні парти і дошку ще кілька років тому із-за кордону подарували благодійники. Я вважаю, що ми готові до зустрічі. Є у нас і меблі, і, слава Богу, вчитель є у нас. Звичайно, є і дидактичний матеріал, але ми очікуємо і нові парти, і ноутбук, і фабрику друку. Все очікуємо, проєктор, і будемо всьому раді, все встановимо своєчасно, як тільки отримуємо, і діти будуть навчатися із задоволенням, я думаю. Ну, а в цей клас вони теж прийдуть, він світлий, чистий, прибраний, готовий до навчання. У навчально-виховному комплексі номер 7 одномісними партами, як того зараз передбачає державний стандарт нової української школи, користуються вже 8 років. Цього літа за рішенням батьків замінили лише стільниці на світлі приємні кольори. Головна гордість комплексу – різноманіття дидактичного матеріалу для майбутніх першокласників. Цього літа міністерство виділило нам достатньо коштів для того, щоб ми придбали той дидактичний матеріал, який до цього ми не могли дозволити собі. Ось, наприклад, нам надійшов металевий конструктор, там, де дитина може знайомитись і з геометричними фігурами, і з конструкціями різними, що може формувати в неї уже зацікавленість в інженерних професіях. Крім того, ми отримали танграми, які розвивають логічне мислення у дитини. Ми отримали набір музичних інструментів, і дитина сама може не тільки відчувати музику, а вона може сама створювати музику. І це дуже важливо, щоб у дитини була можливість в будь-який час, коли їй захочеться, або самі щось виконати, або колективно. Ми отримали різноманітні конструктори. А що нам дуже приємно, що ми отримали мікроскоп. Сучасний мікроскоп, який дозволить дитині бути дослідником. Колектив НВК номер 7 ще в очікуванні стільців, відкритих стелажів і столу та стільця для вчителя. Самі ж вчителі вже підготовлені, а всі необхідні ремонтні роботи завершені. Євгене Анатолійовичу, директор Томино-Балківського закладу вже сказала, що вони змінили, отримавши досвід за рік. На прикладі інших шкіл, що б ви ще додали до недопрацювань або трошки б підкоригували б? Ну, в першу чергу, я дуже великий фанат, коли школа є простором для навчання. Коли не просто це є побілені, покрасені, особливо у нас полюбляють красити якоюсь голубенькою красочкою, коли все має бути чисто і блистіти, діти мають бавитись будь-де і навчати на будь-якому просторі. Для цього є дуже багато креативних підходів, що для початкової школи, що для базової школи, що для старшої школи. Зрозуміло, що в підході змістовному до навчання ми б радили все-таки переходити до компетентнісної основи, щоб не просто передавати знання, не просто робити теоретичні знання. От сьогодні в сюжеті дуже добре було розказано на прикладі мікроскопу, коли діти стають дослідниками. Тобто ми маємо розуміти не тільки, що таке квіточка, як вона росте, ми маємо розуміти, якого вона кольору, який має бути ґрунт і де вона може зростати. І це ми можемо вже розуміти, починаючи з початкової школи. Тому я би змінював би, перше, змістовну складову, і друге, змінював би освітній простір, який надається для дітей. Прозвучала проблема про харчування. За скільки гривень, копійок харчуватимуть цього року дітей у школах?
по-різному в кожному районі, в кожній ОТГ. Тому що харчування приймають місцеві органи влади, приймають рішення, кого харчувати і наскільки коштів харчувати в межах свого бюджету. У нас є дуже добрі приклади ОТГ, наприклад, та ж сама Новорайська ОТГ, яка безкоштовно харчує всіх дітей. Є приклади, коли, наприклад, харчують лише категорійних дітей, але однозначно те, що можу сказати, 12 гривень, ну це надзвичайно мало, як прозвучало в сюжеті, з точки зору витрат на харчування. Наша позиція харчування має бути десь там 24-36 гривень для цього сегменту, тому що, знову ж таки, є нормативи по кожній дитині, по кожній віковій групі. Наприклад, у нас, в нашому вищому училищі фізичної культури є норматив харчування на одну добу більше 100 гривень, тому що там є вже види спортсменів, там вже є спеціалізація по спортсменів. Тому тяжко сказати по кожній дитині. Але в цілому ми за те, щоб харчування було якісне, ми за те, щоб використовувались натуральні продукти харчування, і ми за те, щоб вводити нові елементи харчування, про що ми неодноразово говорили з вами в цій студії, щоб це не просто було, не хочу нікого образити, заїжджене меню, яке діти не хочуть їсти. Ми за те, щоб діти приходили з радістю їли, ми за пусті тарілки на столах дітей. Хто сплачуватиме ці додаткові кошти, щоб харчувались діти за 34-35? Я би хотів би, і ідеально було би, щоб все-таки могли оплачувати за рахунок місцевих бюджетів. Батьки мають за це платити? Я розумію, що не завжди це отримується, тому якщо є нормальний діалог з батьками, то батьки можуть дофінансувати якусь частину. Але все одно більша частина має бути з бюджету. Дякую. Запитання від Тетяни Дергачової, прошу. Пане Євгене, питання щодо забезпечення, виділення субвенції і чому одні змогли витратити, а інші не змогли правильно витратити кошти. Зараз кожна школа не забезпечена на 101%, то як особисто ви можете вплинути на ситуацію і чи понесуть люди покарання, ті антирейтингові, як ви сказали, чому от такі ситуації виникають? Найперші проблеми, про які я вже сказав, це питання по сесіям виділення коштів і по прийняття рішення по торгам. Це самі головні питання. Другий, який самий такий болючий для нас ефект, коли робляться централізовані закупівлі. Я особисто виступаю, і департамент наш виступає освіти і науки за децентралізацію фінансів конкретній школі. Кожен директор школи знає, що йому треба купити разом із вчителями, для які йому замовляють, або разом з батьками, з чим він буде працювати. І тому, якщо би було в цих ряду регіонів було прийнято рішення, і вони би передали фінанси, вони би закупили це протягом одного місяця. Тобто ми б уже станом на червень місяць були б абсолютно готові. Стосовно понести покарання, сьогодні була колегія обласної державної адміністрації, на якій голова Юрій Веніамінович поставив конкретний термін і конкретні дати для, скажімо так, умовно, зони ризику, ті, які перебувають. Якщо 1 листопада не буде постачання в кожну школу Херсонської області, я буду звітувати голові, і голова буде приймати, в тому числі і кадрові питання. Тому що по Херсону, в тому числі, ми будемо рекомендувати розглядати депутатам все-таки відповідальність і політичну, і кадрову, і особистісну відповідальність. Тому що, на моє глибоке переконання, діти або батьки не винні в тому, що депутати або якісь певні службовці не можуть виконати свої посадові функції. А ви можете якось впливати хоча б на службовців? Ми, починаючи з липня місяця, створили таку дуже потужну комісію, до якої складу війшли і наші аудиторські служби України, і внутрішній аудит, і антимонопольний комітет. І ми по кожному з цих регіонів надали свої рекомендації. На превеликий жаль, до наших рекомендацій прислухались лише два райони, які вчасно встигли закупити. Решта, відповідальність несуть, спільну відповідальність. Ми з себе відповідальність також не знімаємо. Але я думаю, що більшу відповідальність несуть якраз керівники місцевих органів управління освітою або закупівельних організацій, які є в освіті. Але ще раз кажу, відповідальність лежить на нас в цілому.
Тому що і на департаменті, і на інших лежить певна відповідальність за певні питання, що були здійснені в освіті. Але з конкретного службовця або з конкретної особи, я думаю, що ми маємо можливість запитати з певного пулу, уже починаючи з 2 вересня, але кінцеву відповідальність матимуть нести з 1 листопада. Пане Євгене, то може тоді вам слід організовувати журналістів і вивозити отаким пулом цілим до цих навчальних закладів чи райрад, щоб люди дізналися, чому ж їхні діти не отримали вчасно меблі? От я зараз публічно пропоную навіть нам започаткувати один із проєктів, і сьогодні телеглядачі будуть нас чути і зможуть доєднатися. Я пропоную з хештегом там «Нова українська школа» або «Херсонщина і школа» просто скидати фотографії, публічно скидати фотографії до Фейсбуку там, чи інших соціальних мереж, щоб ми публічно мали можливість це побачити. З точки зору журналістів, ми відкриті повністю, ми готові їздити з вами і перевіряти, контролювати і надавати відповідну оцінку діям. Євгене Анатолійовичу, цього року надійшла державна субвенція на НУШ менше, ніж торік, на 5 мільйонів, навіть з хвостиком. Від чого це залежить? Ну, в першу чергу, кількості дітей, кількості класів, залежно від кількості осіб, які будуть вестись перепідготовку. Якщо в минулому році, наприклад, ми на базі нашої Херсонської академії неперервної освіти мали можливість облаштувати нові лабораторії, в яких уже цього року ми навчаємо наших вчителів перепідготовкою займаємося, то в цьому році не є доцільним закупати ту ж саму лабораторію, якщо вона вже обладнана. Тому в першу чергу це залежно від цього. Запитання від Віри Снігур. Чи є школи з навчанням російською мовою? Є. Залишилась одна школа, єдина одна школа в Херсонській області, на якій ще досі навчаються російською мовою і немає жодного класу української мови. Решта шкіл по всій області вже відкрили поряд з державною мовою, з українською, як цього вимагає закон, відкрили в тому числі класи з навчанням мовами національних меншин. Це і кримсько-татарською, російською, польською, німецькою і іншими мовами, яким зручно буде спілкуватися або навчатися дітям. Коли вирішиться питання стосовно цієї однієї російськомовної ми школи? Ми сподіваємося, що як можна швидше вирішиться, тому що це такий процес довготривалий, і ми працювали по 1 класу, паралельно ми працювали по 5-10 класу з точки зору переходу все-таки на державну мову навчання, тому що школи, вони всі українські, але мова навчання може бути різною. Ми дали можливість херсонцям висловитись і поставити до вас запитання. Давайте послухаємо блок запитань і відповідь, будь ласка, коротенько, прошу. Ми знаємо, що з 1 вересня буде мультимедійне меню, але ж це добре для дітей, вони мають право на вибір того, що вони хочуть їсти. Але ж кухарі залишаються звичайні, які були раніше. Да. Хтось буде їх навчати, як готувати те, що хочуть їсти діти у тому мультимедійному меню? Насправді, мультимедійного меню немає. Ми просто вводимо нові продукти або нові страви за той самою продуктами. Змінюється лише рецептура. Будь-який повар або працівник кухні готовий змінити готування, процес готування або змінити рецепт певної страви. З точки зору проведення навчання, навчання як такого не планується, але ми плануємо виїзні майстер-класи, які проводимо вже на кухнях. Так, друге запитання. Піднімають стандарти вчителів. Але є таке питання про заробітну плату. Коли буде піднята заробітна плата вчителям? Тому що це невід'ємна частина підняття стандартів учоби їхнього бажання вчити наших дітей і нашу країну.
Якщо коротко відразу хочу дати відповідь, в цьому році у нас заробітна плата збільшилась близько десь 13,5%. На наступний рік планується збільшення ще на 12%. І ви пам'ятаєте, що минулого року зарплата вчителя змістилася, ну, умовно кажучи, на 2 тарифних розряди. Простими цифрами скажу наступне. Якщо 2005 року вчитель отримував 1200 гривень, 1600 гривень, на сьогодні молодий вчитель отримує 4800, 5200. Останнє запитання у блоці. Сімейна форма навчання, от її зараз ввели, це все добре, але проте ви радились з батьками, це ж не є правильно. Батьки не можуть дати всього того об'єму знань, всіх тих мов і так далі, і тому подібне. Тому що треба, ну, наприклад, я не знаю німецьку, а у декілька школ хоча б базові поняття, але вони дають. Насправді, наше завдання як департамента – робити умови для різного навчання. Для сімейного, індивідуального, групового, формального, інформального і неформального навчання. Тому, насправді, сімейне виховання – це є лише бажання. Це не є якоюсь догмою або якимось там одним із обов'язкових видів навчання. Ми робимо умови, при яких і сімейне навчання можливе. У нас є коментар психологині Галини Горунок стосовно сімейної форми навчання. Давайте послухаємо. Зараз на всю Україну десь 54 тисячі дітей, які навчаються на сімейній формі навчання. І ця форма може бути дуже цікавою для певних категорій дітей і батьків. Але тут є певні складнощі, певні проблеми, які теж треба враховувати. Якщо батьки вибирають для своєї дитини таку форму навчання, то перш за все їм треба відповісти на питання, а навіщо їм це треба? Тобто це чому, для чого? Це просто, щоб бути модним хоумскулером, чи для того, щоб дитина могла навчатися за своєю освітньою траєкторією, в тому темпі, який їй потрібен, в тому ракурсі з тими якимись особливостями, інтересами, здібностями, які можна реалізовувати в цій формі навчання. Не всі батьки здатні пояснити, роз'яснити, надати можливість користуватися інтернет-ресурсами для того, щоб дитина засвоювала на домашньому режимі ті знання, які повинні бути в школі. То, можливо, все ж таки краще вибрати загальноосвітній заклад. І саме там дитина набуває такого значного соціального досвіду. Це і досвід спілкування з однолітками, досвід спілкування з різними дорослими. Дитина привчається працювати в команді. Вона привчається до того, що твоя думка не завжди буде вирішальною. Колись треба почути іншого, колись треба наполягти на своєму, навчитися захищати свої межі. Дитина в школі може отримати той обов'язковий соціальний імунітет, який прищеплюється тільки у спілкуванні між іншими. Тож, дитина має право навчатись вдома. Це не індивідуальна форма навчання, а саме сімейна форма навчання. Чи вже звертались, скажіть, будь ласка, батьки із відповідними заявами у Херсонській області? Вони звертаються в першу чергу не до нас, вони звертаються за місцем навчання. І такі дійсно у нас вже є батьки, які хочуть і потребують такої допомоги, да, або такого виду навчання. Але я абсолютно погоджуюсь із пані психологиню, яка щойно виступала. Не треба забирати у дитини можливість бути в соціумі, соціалізуватися, бути з друзями і вивчати предмети в школі. Не треба, ну, сьогодні бути в тренді, да, що ми забираємо дитину додому. Є певні випадки, коли це, ну, бажано би було би для певних дітей з особливими потребами. Тут 100% ми не говоримо про це. Але якщо є можливість, то віддайте дитину до школи. Є запитання від Ірини Саліхової, прошу. У мене запитання, тут дуже влучно було про зарплати вчителів. Ми багато говорили про комфорт для дітей, про комфорт для батьків. А я чула неодноразово від вчителів, що їм для того, щоб отримувати заробітну плату, необхідно таке навантаження на себе взяти. Що один вчитель, він викладає і математику, і ОБЖ, і там мало не фізкультуру. От чи змінилися найкращі умови для вчителів? Я дякую вам за запитання. Насправді ви затронули найболючішу тему, з якою особисто я дуже плідно працюю, це якість освіти. На превеликий жаль, в школах, де низька наповнюваність класів, де в класі одна дитина, дві дитини, три дитини,
де в 10 класі знаходиться дві дитини в 10 і дві дитини в 11, ви абсолютно праві. Вчитель змушений для того, щоб набрати собі одиницю ставки, а одиниця ставки в освіті – це 18 годин на тиждень, читати декілька предметів і далеко не за фахом. Я розумію, коли є споріднення спеціальностей, там, умовно, українська мова, література, там, хімія, біологія, фізика, математика, або, ну, плюс там, можливо, інформатика, тут ще можна зрозуміти. Але коли ми бачили, на жаль, ми бачили це, підкреслюю, на жаль, і це була наша реакція, коли вчитель української мови викладав трудове навчання, хімію, біологію і іноземну мову, то про яку якість навчання ми можемо говорити? Це проблема виключно малокомплектних або шкіл з низькою наповнюваністю. В міських школах або в школах райцентрів і інших такої проблеми не існує. Існує інша проблема, коли йде перевантаження вчителя, ну, зрозуміло, для того, щоб, будемо говорити відкрито, щоб отримувати більшу заробітну плату. І ми не сторонники цього, тому що максимум може бути в вчителя 24 години на тиждень. Це я рахую вже з замінами, з усім, з усім, з усім. Ми за те, щоб були 18 годин, наприклад, ставка вчителя, все одно буде вона довантажувати за рахунок замінів, і щоб приходили молоді вчителя і навчалися поруч із досвідченими. Щоб було, знаєте, такий перехідний момент наставництво від досвідчених вчителів до молодих вчителів. Тому що інша проблема, яка вже стояла і сьогодні стоїть номер один на порядку денному для нас і для департаменту, це кадрове забезпечення. Яким чином залучити молодих вчителів? Залучити півбіди. А от яким чином втримати їх в школі? Оце номер один зараз тема для нас, як департаменту. Тому що кадрова проблема, на превеликий жаль, є. А я нагадую, що ми працюємо у прямому ефірі, ви дивитесь звіти наживо, тож можете поставити запитання у прямому ефірі за телефоном або написати його на нашій сторінці Facebook Херсон.UA. Євгене Анатолійовичу, не всі школи встигли відремонтувати капітально свої заклади і ми можемо показати певні цифри, я їх озвучу. У повному обсязі капітальні ремонти зробили на 216 об'єктах. Із них покрівлі 21%, це 80% від потреби, котельні 9%, це 100% від потреби, системи опалення відремонтували капітально на 86%, 19%, тобто котелень, вікна і двері 40%, це 97%, утеплення лише 8 об'єктів, а це 53% від запланованого. Чи продовжуватимете ви і далі, адже незабаром опалювальний сезон? В будь-якому випадку продовжитиму. Будуть ще нові ремонтні роботи, тому що це інше питання, це одне із елементів питання підготовки до нового навчального року. Таке саме, наприклад, як підвезення учнів, таке саме, наприклад, як охорона праці, таке саме, наприклад, як перевірка Держпродслужби і там умовно надзвичайників наших. Але це питання більше пов'язане з підготовкою до нового опалювального періоду. І до цього питання ми впевнені, що ми закінчимо всі ремонтні роботи якраз по старту нового опалювального періоду, тому що паралельно з тим будівництвом або капітальним ремонтом або реконструкцією ми ще займаємося закупівлею вугілля, закупівлею і постачанням газу, електроенергії, тобто щоб стало пройти нормально опалювальний період. Є запитання у Тетяни, прошу. Ліна Костенка, і кожен фініш є, по суті, старт. Як склала Херсонщина ЗНО? Знову, якби повернемося до якості навчання, бо вона для батьків і для дітей є все ж таки основною. Дякую. Я дякую за питання. В цілому, якщо аналізувати всі предмети, ми склали краще близько на 30%. Тому що ми впроваджували в цьому, я повторюсь, і крок до Херсонського вишу проєкт, і ми пішли більше, знаєте, до інтерактивної підготовки і введення елементів складання ЗНО під час викладання предметів. Ми сподіваємося, що вже десь в середині вересня ми зможемо оприлюднити загальнодержавні результати, де ми зможемо побачити місце Херсонської області серед інших регіонів. А стосовно якості освіти, я з вами абсолютно погоджуюсь, але є одне малесеньке «но».
Як тільки ми починаємо говорити про питання оптимізації, і я би тут хотів би розділити питання оптимізації, тому що телеглядачі скажуть зараз, що під оптимізацію ви маєте питання закрити школу і інше. Насправді оптимізація не включає в себе закриття школ. Насправді оптимізація включає в себе поєднання класів, поєднання груп, навантаження викладачів, інші елементи. Але, як показує практика, коли ми починаємо працювати, особливо в сільській місцевості, до нас є дуже багато звернень, які розповідають, яка добра школа в селі цілих має 3 ступені, і в цій цілих 3 ступенях навчається цілих 27 учнів. Отут складно сказати про якість навчання. І тому я дуже вам дякую за таке запитання, тому що для нас головне – це якість освіти. Зрозуміло, що ніхто не піде на те, щоб повністю закрити школу. Це є нормою для нас. Початкова школа має бути за місцем проживання дитини. А ось стосовно старшої і середньої школи, це вже питання. Я розумію про те, про що, знову ж таки, ми постійно зустрічаємося з батьками, з вчителями, буде мені запитання, по яких дорогах возити, на яких автобусах возити і інше. Але ми маємо розуміти, що автобуси ніхто далі, ніж на одну годину підвезення, не пошле. І ми маємо розуміти, коли дитина приїжджає до більшої школи, підвищується якість викладання, підвищується якість освіти. І в нас є маса живих прикладів, коли умовно опорної закладу Скадовської гімназії є філіал Приморська школа, в якої не було комп'ютерної техніки, і діти вивчали іноді там інформатику, умовно. Да? Коли в них з'явилася ця можливість бути філіалом і опорною школою, якість знань підвищилась, і дітки вже отримують призи на Олімпіаді. Оце є самий головний показник. І все-таки скільки цього року закрили і скоротили? Закрили ми не одної школи, закрили. Ми збільшуємо кількості опорних закладів. Порівняно з минулим роком у нас вже стало їх 23. До нас доєднується більша кількість філій, тому що, ще раз повторюсь, ми працюємо з органами влади, працюємо з батьківською громадськістю, з депутатським корпусом. Але я повторюю, що це має бути зважене рішення. Тому що є у нас приклади паралельні, обратні, да, коли поміж бажанням громади депутатський корпус приймає рішення, щоб взагалі закрити школу, потім ми маємо протистояння громади, батьків проти там, депутатів якоїсь певної ОТГ чи ради. Тому це має бути злагоджений процес. І ми за те, щоб показувати батькам, що насправді найперше і найцінніше – це якісна освіта, яку отримує дитина. Профінансували цього року школи по-різному, у різному відсотковому співвідношенні. Не скрізь 90 з державного бюджету і 10 із місцевого, є і 60 на 40, і 30 на 70. От як з цим бути і чи компенсувати? І 320 на 70 таки теж є. Так. А є такі, що взагалі не дофінансували до сих пір. Є й такі школи. Найперше, що робити, це ми маємо зрозуміти одне, що якщо ми зараз будемо говорити про освіту, як там видатки, або ви там витрачаєте все гроші, ми ні до чого не прийдемо. Насправді освіта – це є інвестиція. Це є навіть не видатки там, споживання, або як хочете їх називаєте, це є вкладення у майбутнє країни, регіону, села, області і інше. Як тільки ми зрозуміємо, і згадаємо те, що ми, як там депутати, обіцяємо перед виборами, що ми будемо робити все для дітей, насправді нам діти потім скажуть дякую. І для кожного треба зрозуміти про те, що ми вкладаємо не комусь там, а ми вкладаємо конкретній дитині, конкретному там Саші, чи Ані, чи Світлані, чи Ірині, конкретним дітям або конкретним людям. Оце найперше розуміння, яке має бути. Навчальний рік продовжується, він з 1 вересня розпочнеться, 2, як ви вже зазначили, прийдуть діти, але всі інші роботи тривають. Капітальні ремонти роблять, що ще найближчим часом? Поточні будемо ремонти робити, будемо займатися системами опалення в закладах освіти, утепленням фасадів. У нас же буде реалізовувати ще ряд проєктів по Державному фонду регіонального розвитку, які не тільки стосуються шкіл, стосуються також і дошкільних навчальних закладів.
Я вже анонсував і запрошую всіх присутніх до відкриття наших навчально-практичних центрів. Ми очікуємо закупівлю нових 8 автобусів, ми очікуємо закупівлю близько 800 комп'ютерних одиниць комп'ютерних техніків, які ми також всі надаємо в регіони. Кожний район, кожні опорні школи отримують це. Ми в цьому році закупили близько 30 кабінетів, і вони вже стоять різного профілю, принаймні математичний і іншого профілю. Ми виділили кошти, і це стосовно дофінансування і питання по використанню. 8 лютого виділили кошти на 42 кімнати, на сьогодні ресурсні кімнати для дітей з інклюзивним навчанням. Сьогодні нас облаштовано лише 10. Є ряд в договорах і інше, але знову ж таки це питання до використання цих коштів. Скажемо по-іншому, іноді гроші нападають на громади, вони не знають, що з ними робити, і питаються одних відбитись. Ну, іноді так трапляється у нас. Ви нічого не сказали про підручники. От зараз у допрацюваннях лише 56-ту школу завтра перевірите і відзвітуєте? Насправді не тільки 56-ту. Кожного дня і кожної ночі зараз на наш обласний склад приходять по-іншому фури з книжками. І ми дуже сподіваємося, що станом уже до 1 вересня ми зможемо надати ці книжки. Ми вже починаємо постійно, кожного дня приїжджають райони, забирають свої підручники. Знову ж, питання по 4-6 класу складне, тому що місто в даному випадку мало дофінансувати і докупити цих невистачаючих підручників. Так, запитання, дівчата, ще є у вас? Будь ласка, тоді скажіть, чи все-таки батькам внески треба платити? Стосовно внесків, ви знаєте мою публічну, політичну і персональну позицію не тільки як директора департаменту, а як батька, якої донька ходить в нову українську школу. Питання внесків, воно має залишитись в якому випадку? Якщо це є добровільні і якщо це батьки захотіли і тільки виключно на розрахунковий рахунок в органах казначейства. Ніякої налічки. Жодного поборів, а давайте ми тут за навісочки повішаємо за 10 тисяч гривень або купимо комп'ютер за 100 тисяч гривень. Такого не може бути і не має бути. Має бути, якщо батьки захочуть допомогти школі, а це їх особисте право як батьків, якщо вони допомагають школі, і я дякую батькам за те, що вони допомагають, але це має бути в законному порядку, на спецрахунок, в органи казначейства, і це їхнє рішення і їхнє право. На цьому маємо завершувати. Глядачам нагадаю, що сьогодні ви дивилися «Звіти наживо». Це проєкт Суспільного. Звітував сьогодні Євген Криницький, директор департаменту освіти, науки і молоді Херсонської обласної державної адміністрації. Оцінку дав роботі своїй і департаменту підготовці школам до нового навчального року 10 балів із 12-бальної. А головні показники ми побачимо згодом, коли вже їх отримають ці оцінки діти. Зустрінемось у наступних випусках. Бувайте!